За класикою жанру у нашому житті завжди є людина, на яку можна розраховувати у будь-якій екстремальній або незвичній ситуації. І якщо що, то я зараз не про свою маму кажу. Ну, взагалі, ми сьогодні будемо ранковому шоу говорити про таку, знаєте, досить для нас незвичну професію, але таку романтизовану, таку благородну. Поговоримо про професію рятувальника з нашим сьогоднішнім гостем Дмитром Піхало, командиром Київської служби порятунку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо вам, що ви завітали до нашої ранкової студії. Сьогодні ми все ж таки хочемо дізнатися більше про цю професію. Знаємо, що нещодавно у вас було професійне свято. Так. З чим ми вас вітаємо, всі українці, наші глядачі. І от в першу чергу, наприклад, якщо говорити за себе, то в моєму розумінні рятувальник – це, знаєте, як супергерой. Людина, яка не боїться нічого і готова прийти на допомогу в момент, коли тобі зараз це потрібно. А от що саме для вас означає ця професія? Що саме для мене означає професія? Ну, я в 2002 році почав навчатися в Черкаському інституті пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. У мене пожежною справою батько займався, дядько і дід. Ну, в мене династія вибору зовсім було небагато. Да, я вже знав, що в школі там 8-7 клас, чим я буду займатися, мене потихеньку готували. І пішов навчатись, і потім просто мені навіть сподобалось, тому я навіть не знаю, що. Ну, подобається допомагати людям. Угу. Просто є такий момент, що от два табори, знаєте, діляться думки на два табори. Перші кажуть, що професія рятувальник, вона просто престижна, така, знаєте, ну, гордо піднята голова, тому що я рятувальник. А інші кажуть, що це саме за покликом душі. У вашому випадку, як я розумію, це саме поклик душі. Поклик душі. Спочатку думав престижно, а потім стали за покликом душі. Так. Ну, тоді є важливе запитання. Слухаємо. Це правда, що рятувальники, окрім людей, також рятують котиків з дерев? Ну, наші обов'язки це не входить, але були такі випадки, коли виїжджали, ну, котиків знімали, але одного разу у нас рятувальника вкусила собака, і ми стали, ну, перестали виїжджати на дані випадки. У нас в Києві існують служби захисту тварин, також є комунальні заклади, клініки ветеринарні, які займаються даними питаннями. Тому ми можемо на другому плані там надати допомогу їм, якщо потрібно. А так, в основному, участі приймаємо. Угу. Ось, знаєте, цікаво взагалі цей момент. От ми трішечки за лаштунками, та, поки не були в ефірі, проговорювали той момент, що от у вас династія саме рятувальників в родині. І знаєте, чи був у вас варіант все ж таки обрати іншу професію? І якщо він був, наприклад, батьки все ж таки потім сказали, так, буде, у нас один маршрут, тому що такі історії, ну, бувають і в нас у житті, ми цього не будемо скривати. Чи все ж таки ваші батьки просто дали вам право вибору, і ви потім вже зрозуміли, що це саме те, чим хочете займатися? Ну, я вам скажу так, якщо б ви знали мою маму, ви б мені це питання не задавали. Клас. Так, давайте тоді підійдемо трішки з іншої сторони до цього питання. На вашу думку, чи кожна людина може опанувати цей фах? Ну, звичайно, якщо ви хочете, будь ласка, але потрібно мати не навички, а, ну, здоров'я відповідне мати. Тому для вступних іспитів там фізичну підготовку потрібно було здавати. І на даному етапі дуже багато відсіюється кандидатів на навчання. Так, і наскільки я розумію, от кандидати, які відсіялися з самого початку, вони не завжди намагаються вступити другий чи третій раз, тому що це, наскільки я зрозумів, це досить таки важко. Важко, звичайно, я дуже багато готувався, там за півроку почав бігати, спортзали і все таке інше, щоб здати саме фізичну підготовку, тому що там по іншим предметам питань не було, а саме фізпідготовка дуже важлива. А які ще ось важливі предмети? Що ще має саме знати, яким, наприклад, знями має володіти рятувальник? Це технічний вуз, це математика, це фізика, ну, дуже багато з цим пов'язано. Здавали українську мову і історію. Знаєте, що цікавий момент, все ж таки ми говоримо про фізичне здоров'я і фізичну підготовку, але є момент психологічної підготовки. Чи є якийсь ось цей момент, коли саме з вами займаються психологи, або, можливо, якось вас налаштовують бути готовим до всього? Тому що, ну, згадати банальну ситуацію, да, коли ми бачимо, що якась трапляється ситуація, що там, не знаю, потрібно когось рятувати, вогонь там розійшовся, у тебе ступор.
а у вас цього ступору не має бути, його немає, ви починаєте діяти. От як цей процес підготовки? Проводяться навчання, до цього готують, щоб люди були готові до виконання своїх обов'язків. Тобто, моделюються ситуації, в які можна потрапити, там, наприклад, на пожежі при ДТП, там, коли ДТП трапляється. І тому люди вже знають, як діяти в цих ситуаціях і не панікують. Ну, я вам хочу сказати, коли навіть до людини, яка потребує допомоги, чи в ДТП, не кожен підійде і почне надавати першу медичну допомогу. Більшість людей просто злякається. Тому якщо просто взяти рятувальника, який пройде курс навчання і не пройде певні тренування, ну і саме в цьому напрямку, ну, не виключно, що також може злякатись. Тому ми завжди проводимо тренування і показуємо, що як треба робити. Тобто, виходить, ось ця стресостійкість, вона випрацьовується, перш ніж людину дійсно відправити на реальну справу? Ну, є такі, ну, котрі сильні, можна сказати, духом. Ну, краще з усіма проводити навчання. У нас курс навчання є внутрішній. Також проводяться навчання на рівні міста, спільно з ДСНС. У нас в місті Києві існує також ДСНС, це також рятувальна служба. Ми на воді, у нас Плеса займається рятуванням. У нас також є підрозділ на воді. От, ну, якось так. А ось цікаво, ДСНС, а чи можуть, наприклад, нас, дівчат, прийняти до вас навчання, чи можуть, якби, дівчата бути рятувальницями? Звичайно, от ви запитували, дівчата приходять працювати психологами. Також, ну, я коли вже закінчував, почав факультет з'являтися психологічний, його створювали, вже почали дівчат набирати, вони також працюють. Так. Рятувальницями? А, ну, психологами зрозуміло, а рятувальницями? Чи це не для дівчат? Ну, це не для дівчат, давайте скажемо так. Ну, в принципі, я погоджуюсь, окей. Тобто іншої відповіді ти і не чекала, правильно? Так, я просто чекала. Для чого, коли хлопці є, для чого вам всім? Ось це ж це моє хотіло, що чоловіки, наші рятувальники, наші супергерої. Дівчата, сидимо вдома і все нормально. Психологічно розвантажувати буде, хто кадрами буде займатися. Така трішки безпечна робота. Бухгалтерію, так. Краще, да, залиште це нам. Так. Дмитро, якщо ми повернемося до питання саме от психологічної допомоги рятувальникам, через які бар'єри найскладніше переступати рятувальникам? Можливо, це якісь випадки там ДТП, я не знаю, чи катаклізми природні. От що найбільше вражає в цих історіях? В історіях? Я сам з такими випадками ніколи не зіткався, щоб у нас рятувальники там лякалися чи щось такого плану було. Не знаю. Ну, я ж кажу, дуже, дуже потрібно мати витримку і внутрішню силу, так, щоб, я ж кажу, підійти до людини, яка потребує допомоги. Ми колись діставали з колектора там метрів 15, хлопець з дівчиною гуляли, він рішив показати, який він хоробрий, попригав на люсі колектора і провалився. Так, пролетів метрів 15, впав, там відкриті переломи. Ну, ви ж розумієте, так, ми туди спустили рятувальника, він підв'язав його за допомогою висотного спорядження, підняли наверх. Ну, ви ж розумієте, відкриті переломи, крики, як до людини підійти, це дуже складно. А от мене завжди цікавило таке запитання. Я колись просто дивився серіал про рятувальників, називається 911, якщо буде комусь цікаво, дуже прикольний. І про що рятувальник думає саме ось в цей екстремальний момент? Чи він чітко от зосереджений на тому, що потрібно робити? Чітко зосереджений на тому, що потрібно робити, і я вам скажу про власну безпеку. Ну, ці думки відходять на задній план. Тобто є задача, яку потрібно виконати. Ну, це навіть, мені здається, на якомусь психологічному рівні. Тобто ти дієш і там не замислюєшся. Тобто що, врятувати людське життя за будь-яку ціну? Не за будь-яку ціну. Ну, також треба
про себе думати, а то, якщо щось трапиться, хто рятувати буде, правильно? Ну так. От. Ну, страх відходить на задній план. Ось дивіться, цікавий момент. Ми розповіли про історію з цим хлопцем, та, який все ж таки вирішив проявити свою хоробрість. І розповіли про те, що ось цей момент про 911, ну, наприклад. А ми ж все ж таки можемо якось попередити цю ситуацію, щоб потім людей не рятувати. Можливо, ви вже зі свого досвіду набачилися безліч різних історій. Наприклад, найрозповсюдженіша така проблема, в якій вам потрібно потім вже людей рятувати. Ви зараз можете донести ось це нашим глядачам, сказати, будь ласка, отуди не ходіть. Оцього не робіть і не забувайте про ось це. Чи можемо так от коротко зараз нашим глядачам нагадати? Коротко, це у нас скоро почнуться холода, замерзне у нас плесо річок позамерзає, на лід почнуть виходити у нас хто? Рибалки. Рибалки. Так. Це у нас такі дядьки, яких потрібно постійно навчати і розповідати, і масово роз'яснювальну роботу проводимо, нічого не бояться, йдуть на лід, але бувають такі випадки, коли... Все заради хобі. Так, да, все заради хобі. Так. І також, ну, в основному це зимою. Бабульки падають, люди на підсковзуються, падають. Тому от, саме такий небезпечний період це у нас. Зимою. Так, а я хочу запитати, чи є якийсь такий найкумедніший, напевно, випадок, от, який дійсно і смішно, і грішно, що воно так трапилось? Ну, всяке у нас траплялося. Найкумедніший, ну, декілька місяців назад в квест-кімнаті прикували дівчину ошейником. Ну, зламався замок, вона сиділа в ошейнику, чекала, поки ми приїдемо і врятуємо. Сиділа на частопчик. На частопчик? Так, це вона просто сиділа, виявляється? Ланцюгом до стіни, ошейником прикували. Ну, мабуть, там якісь ігри по задумці. Я не знаю, що там за сценарій був, що її прив'язали. Ну, я розумію, вам було нормально, да? Ви приїжджаєте, там... Всім було нормально, так. Було весело, так. Ну, нічого не трапилось, просто... Ну, трішки почекала. Да. Я думала, за цю історію про лампочку в роті, це вже пройшло, то тепер квест кімнати виділяється. Так, і, ну, також у нас був випадок, дівчинка сіла на, ну, років 14-15, гуляли з подругами і сіла на качельку для дідок, там, від року до 4, і застряла п'ятою точкою. Сиділа, ноги гойдались, ноги отікли. Боже, бідненька. Також чекала пару годин, да, поки подруги додумались аварійно-рятувальну службу викликати. Так, найголовніше це одразу от в таких патових ситуаціях це викликати спеціалістів, не чекати. Краще зразу викликати спеціалістів. Так. А ось саме як правильно викликати? Можливо, ви скажете номер телефону нам, щоб ми зараз нашим глядачам нагадали. Можливо, хтось зараз сидить, десь, знаєте, з нашим ефіром і такий, так, потрібна допомога і буде знати, як до вас звертатися. Ну, у нас в країні все дуже зрозуміло. Телефонуйте 101, це ДСНС, номер оперативно-координаційного центру ДСНС, а ми всі аварійно-рятувальні служби в місті співпрацюють з ними, тому вони передадуть, куди потрібно. Тобто 101 можете зразу телефонувати, або напряму до нас 430-37-13. Ага, запам'ятали. Да. Але сподіваємося, що, знаєте, не будемо телефонувати, все ж таки, нехай у вас буде більше часу на відпочинок, а у нас більше розуму, там, знаєте, все ж таки, не приковувати себе, якось оберігати себе від того, щоб все ж таки потім вас рятували. Так, я наостанок хочу одне лише запитання. Я знаю, що от у кожної професії є притаманний тільки їй почуття гумору таке. Який найрозповсюдженіший жарт у рятувальників? Який жарт у рятувальників? Я не знаю, це ви мене в логіку хотіли загнати. Все, я зрозумів. Ну, але сиділа стовпчиком, це було красиво. Сиділа. Ні, ну, жартували, звичайно. Там, і я пам'ятаю, ми в інституті, коли нас відпускали у відпустку, ну, ми роз'їжджалися, хлопці зі всієї України приїжджали навчатись. Так, і ми одному хлопцю, ну, він уже сумку зібрав,
кудись пішов, ми взяли 4 цеглини і поликували йому в сумку. Він приїхав додому, ручки пообривав. Покращували фізичну підготовку. Покращували, так. Да, 4 на одному, 4 цеглини поклали, бо у нас легка дуже була його сумка. О, я... Так, бачите? Так, без гумору ми не впораємося з усіми проблемами життя. Це факт. Так, ми дуже дякуємо вам, що ви почали ранок у нашій компанії.